В Миколаєві відбудеться відкриття 10-го театрального фестивалю «Homo Ludens». На вас чекають у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі з 2 по 9 жовтня. Артисти Миколаївської обласної філармонії запрошують мешканців та гостей міста долучитись до святкування Дня музики. Приємна атмосфера живої музики гарантована. Відбудеться концерт у будинку культури будівельників 1 жовтня, початок о 16:00. Миколаївський зоопарк – один з кращих зоопарків України. Запрошує на дивовижну і незабутню ніч у зоопарку. На вас чекають селфі-зона, розважальна програма, безліч сюрпризів. І все це 30 вересня, початок о 19:00. Миколаївський обласний театр «Ляльок» запрошує на прем'єру вистави «Рукавичка» в суботу та неділю, 1 та 2 жовтня, об 11:00.